could be us. Невгамовні друзяки. Швидкий і пухнастий. Що робиш, Гал? Привіт, Пікл. Я уявляю, що їду на перегонах. Уявляєш? Може, відкриємо її? Пікл, що ти задумала? Перегони! О, так! Ні-ні-ні, ніяких перегонів. Спершу навчіться безпечно водити. Я зроблю вам ідеальну трасу для тренувань. Пряму, небезпечну, з обмеженням швидкості і правилами руху. І з крутими петлями! На старт! Увага! Рух! Я хочу покататися! Краще почнемо з практичної машини. Так? Добре. Практично. Ура! Я теж хочу ура! Учню за кермом не можна робити ура! Йому потрібен певний знак. Далі – траса. Вона має бути небезпечна зі знаками. Так! О, круто! Ні, не весело. На дорозі не буває весело, якщо вона небезпечна. Почнемо урок водіння. Плавно натисни на кнопку. Є? Зараховано. Увага! Вивчи три правила безпечної їзди. Перше. Поважай інструктора з водіння. Це я. Ей, Мел! Пробач, Мерл. Друге. Стеж за швидкістю. Ясно? І третє. Пам'ятай про дорожні знаки. Зараховано. Ей, Мерл! Як тобі моє водіння? Пікл! Проїхала на червоне світло, на закритій дорозі. Ще й ногами керує. Хіба ти не бачиш знака ногами не керувати? Пригальмуй, праворуч, попереду олень. А чому в домі олень? Обережна, одна смуга. Немає поворотів і знаків. Це порушення всіх правил. Тільки не на моїй трасі, бандитко. Я встановив швидкісну пастку. Цей гонщик нічого не підозрює. Уиу! Зупиніться на узбіччі. Ви порушили правила. Порожник викликає птаха. Гал, це ж ти! Вімкни рацію! Алло? Друже, не телефон, а рацію! Порожник викликає птаха! Так, слухає! Повідомляю, крайня права смуга вільна! Прийом! Зрозумів вас! Можу перестроїтися на 20-й, щоб обірвати хвіст! Прийом! Раджу вам скористатися поворотом 10-17 біля дверей! Знадобиться 10-77 хвилин плюс хвіст через... Краще 10-4, друзяко! Окей, не зв'язку! Перестань молоти дурню і зупинися! Це тобі не гра в перегони! Геть з дороги! Швидкість наповно! Наша гра не вгавовна! Ми граємо
граємося в перегоні! Ми не граємося в перегони! Гра в перегоні! От знаю, в цій грі я буду маленькою старою бабусею з візочком, яка переходить дорогу прямо посеред траси! Горіх-чахлик! Горіх-чахлик! Скажи, хулігани, хіба ви не бачите знака? А цього знаку ти не бачиш? Ой, вибач, Мерл. О, знаю, я буду типом, що переходить дорогу з листом скла. Чудова ідея, передній гал. Дякую, друже. Ура! Ой! Гал, геть з дороги! Гали, геть з дороги, обидва! О, дивись, це ж Мерл! Гей, Мерл, а чого ти лежиш посеред траси? Гал, перепони на дорозі треба прибирати. О, але тоді я ніколи не закінчу будувати свій міст над каньйоном брудної канапи. Брудної канапи, брудної канапи. Просто загороди його бар'єром, і ми будемо в безпеці. О, хороша ідея. Зігнались. Неподобство. Ну все. Пікл, зупинися! Гонитва закінчиться тут! Зараз! На світлофорі? Світлофор? Я тобі покажу червоне світло, негіднику. Гей, Мерл! Як справи? Зі мною таке не пройде! Ти порушила закон! Меру, мені байдуже! Я не дуже люблю правила! А мені байдуже! Єдиний спосіб її зловити – теж порушити закон! Але ні, я не можу, ні за що! Не можу! А начати! Я порушив закон? Так! Порушив закон! Це було не страшно! Власне, це просто фантастика! Мерл, ти женеш? Це весело, правда ж? Так! Саме так! Дуже весело! Я теж знаю цю мову. Мерл, ти керуєш однією рукою. Це ж порушення правил. Я все зрозумів. Ані законів, ані правил. Нічого. А? Що на тебе найшло? Свобода! Чудові вуса в мене. Мерл, ти не хворий? Ти трохи схожий. На психа? Ні. Я живий як ніколи. Віва Мерлу беззаконному. Дивіться, без рук! Ні, правила існують, щоб порушувати, але ти порушив їх усі! Так, я порушник усього, що можна порушити! У мене вийшло! Ні, не вийшло. Мерл, годі! Ти оскаженіви можеш постраждати! Ха, хочеш, щоб я постраждав? Може, трохи. Тоді дивись. Мерл, ти робиш тобі тату? Так, біль робить мене таким крутим. Ей, ось і мій недобудований міст. Добре, що ті надійні бар'єри нас захистять. Що там за правило про недобудовані мости? Гал! Геть з дороги! Аварії, аварії! Ну, треба! Мерл, я тебе порятую! Що, здається, цього разу наші друзі Пікл і Мерл добряче влипли! Ой, мабуть, не варто було порушувати всі правила, так? Думаєш, завтра все болітиме! Якщо доживемо до завтра!
Порушити закон? Та ніколи! Як добре, що ти отямився! Я теж радий. Тепер усе буде добре, бо ми в безпечній машині швидкої. А я поведу. Ні! Я покажу все, чого навчився на уроках Мерла.